Попередньо в минулому році нашим судом також було встановлено факт загибелі чоловіка, позивачки при виконанні обов'язку військової служби і захисту батьківщини в місті Шахтарську Донецької області внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Власне кажучи, ось це дане рішення суду про стягнення моральної шкоди є наслідком попереднього рішення про встановлення факту. Тож даним рішенням суду було встановлено, що дійсно чоловік позивачки загинув внаслідок військової агресії Російської Федерації, і з врахуванням усіх обставин справи доводів сторін вирішив, що Російська Федерація зобов'язана відшкодувати моральну шкоду як дружині, так і дитині, яка спричинена внаслідок загибелі військового.